цій сільській громаді є власна пожежна команда. А медична амбулаторія – єдина серед сіл України, яка має сольову кімнату, де вже безкоштовно оздоровили майже усіх місцевих дітей. А ще тут пустирі перетворюють на парки та стадіони, встановлюють нові дитячі майданчики. Тут почали розбудовувати вітряну електростанцію, а на школах та дитячих садочках мріють встановити сонячні батареї. Ми побували в Галицинівській об'єднаній територіальній громаді. Про її розвиток та здобутки в сьогоднішній програмі. Ми знаходимося з вами у сольовій кімнаті. Потолок, стіни і підлога зроблені із солі. І ці частинки, вони літучі і попадають у повітря, попадають у дихальні шляхи, в легені, на шкіру. Проявляють свій лікувальний ефект. Крім того, тут у нас у стіні є отвір, через який подається парова сольова суміш, яка респіраторними шляхами попадає у легені, лікує таких хворих із захворюванням дихальних шляхів. Ця сольова кімната розташована не в санаторії і не в приватній лікарні, а в звичайній сільській медичній амбулаторії і належить Галицинівській об'єднаній територіальній громаді. Придбали і встановили її в січні цього року. І за цей час, за рахунок сільського бюджету, тут оздоровили майже всіх місцевих дітей. Ми оздоровили повністю діток дитячий садок села Галицинова, Лимани, Прибузьке, привозили автобусами сюди. Це дуже добре, во-первых, що повишається імунітет для діток, і для всіх людей, у кого з легкими проблеми, теж дуже добре. Пані Людмила, жителька Галицинова, одна з перших, хто з донькою відвідав цю фізіопроцедуру. Каже, раніше можливості оздоровити в такий спосіб дитину не мала, хоча дівчинка і потребувала такого лікування. Адже подібні сольові кімнати є тільки в обласному центрі, і возити туди доньку на курс процедур для жінки було нереально. А от тепер це можна зробити просто у рідному селі. І геть безкоштовно. Я з донькою ходила до сольової кімнати, нам дуже сподобалось, у нас були проблеми з носоглоткою, і нам допомогло. Завідувач амбулаторії Мирослав Біляк каже, ця сучасна сольова кімната – не розкіш, а необхідність в такому селі, як їхнє. Адже поруч великі підприємства, і таке сусідство – це не тільки робота для селян, податки і надходження в бюджет, але й не дуже гарна екологія, і як наслідок – алергічні та респіраторні захворювання. Ми єдина на Україні сільська амбулаторія, в якій є сольова кімната. І це, я вам скажу, задоволення не із дешевих, але результати є. У нас населений пункт розміщений так, що кругом великий завод глиноземний, Нікотера. Це все погано впливає на екологію. І в нас була велика захворюваність діток особливо, і дорослого населення на хронічні захворювання легенів. І я можу вже сказати, ми ще підсумки року не робили, будуть звіти. І я думаю, я так по хворих бачу, що захворюваність зменшилась, і набагато зменшилась. Та так, подбати про здоров'я селян стало можливим тільки після того, як в Україні почалася децентралізація і нові об'єднані територіальні громади отримали нові повноваження і збільшені бюджети. В Галицинівській сільській раді одразу зрозуміли – це реальна перспектива розвитку і запропонували сусіднім селам об'єднатися. Ті погодились. Що в основі лягло – це ті звернення наших жителів, це покращення благоустрою наших населених пунктів. Це саме основні питання, три в нас було, це водопровідна мережа, це діти, в основі діти, і основне завдання іще – це люди похилого віку. Це такі три основні завдання, які в нас були на цей період. Єдину громаду об'єдналися чотири сільські ради – Галицинівська, Лиманівська, Прибузька і Українківська. А це 6 сіл і майже 10 тисяч людей населення. Рік тому, у грудні 2016-го, тут пройшли вибори, і з 2017 року нове територіальне об'єднання повноцінно запрацювало. Минуло менше року, але зміни побачили всі. Скільки всякого почало робитися? За цей год взагалі багато почало робитися. І ремонти, і ось тут закладують щось, і в садик утеплили, і больницю, і сільську раду.
хорошо. Говориш, приходять і роблять те, що просиш. Хорошо в Галицинівці. Да? Да. Село хороше. І председатель сільсовета у нас діловий такий. І дорогу насипали хорошу. Плітку везде ложать. Тут, куди не глянь, усюди ведуться якісь роботи. От встановлюють нові ліхтарі, а тут кладуть тротуарну плитку. Як виявилось, це колишній пустир взялися перетворити на парк відпочинку. А що це ви робите? Ми робимо парк. Що це буде за парк? Ну, скажімо так, раніше був пустир з болотом, а зараз буде красивий парк для жителів, щоб було де віддихнути культурно, скажімо так. І закрити, скажімо, це неподобство. Я зараз тут займаюся укладкою тротуарної плитки. Ну так, да, тут пішохідна просто, а там наступна буде з лавочками фонтан. Голова сільської ради Іван Васильович Назар каже, вони і раніше намагалися щось робити і були не бідним селом, але на всі потреби все ж таки ані грошей, ані повноважень не вистачало. І от тепер ситуація змінилася докорінно. Завдяки реформі децентралізації бюджет громади за цей рік виріс у 4 рази в порівнянні з бюджетом 2016 року до створення ОТГ. Бюджет у нас змінився, дуже добре змінився, в зв'язку з тим, що у нас налоги, всі податкові налоги йдуть в нашу об'єднану громаду. Бюджет громад нашої, був сил нашого населеного пункту 12-16 мільйонів, зараз у нас він став, виріс, по об'єднанню у нас він виріс до 80 мільйонів. По новому закону там ми почали отримувати більшість податків, які ми в прошлих роках не отримували. Це 60% податкового налогу і других налогів. Ми маємо достатньо того, щоб робити на цій нашій території, всі наші проблемні питання вирішувати, і освіта, соцзахист, і інші. Роботу в новому об'єднанні розпочали з того, що розробили стратегію розвитку. Наш молодіж розробив стратегію нашої громади до 2024 року, так, яку запланували розвиток населеного пункту, і по це дороги, водозабезпечення, адмінбудівлі, діти, похилого віку, розвиток сімейної медицини, розвиток пожежної охорони, розвиток шкіл, дитячих садочків і всієї інфраструктури наших населених пунктів. Далі почали створювати власні відділи та управління, аби стати повністю незалежними від районної адміністрації. На сьогодні вже утворили відділ освіти, культури, молоді та спорту, відділ соціального захисту, взяли під власне керування і центр зайнятості населення. Тут є навіть своя пожежна команда. У нас 4 караула, по 3 чоловіка. Ребята міняються сутки через троє. Якщо виїжджаємо на пожежу, да, в нас є необхідні рукава, ствол. Первої допомоги, довбе. Ну і ємкость води у нас в цистерні є. Та пожежні кажуть, автівка, яка зараз у їхньому користуванні, може впоратись не з усіма задачами. Тож Галицинівська сільська рада наразі займається купівлею для рятувальників ще одної, більш потужної пожежної машини. Во-первых, она трехмостовая, это двухмостовая машина. Она мощность, это значит проходимость. Мы сможем более участвовать в лесных пожарах. Возле берега у нас очень сыпучий берег. Мы вообще, села находятся возле реки. И в зимнее время, значит, мы можем более находиться в тех снежных вариантах, которые, может, машину надо где-то вытащить, может, еще какие-то проблемы. То, что мы даже некоторый раз не могли выехать, если заснежено, выехать даже с части. Если здесь заснежено, на этой машине мы не могли не только оказать помощь, мы не выехать не могли. Були такі варіанти. Тепер, звісно, ми сподіваємося, що у нас все буде добре. Гроші на цю автівку об'єднана територіальна громада отримала від Міністерства регіонального розвитку у вигляді інфраструктурної субвенції, яка надається новоствореним ОТГ. Завдяки цій субвенції тут також будують дитячі майданчики та футбольні поля, закупили декілька шкільних автобусів та необхідну техніку. На даний час ми вже провели за рахунок коштів субвенції з державного бюджету на розвиток інфраструктури об'єднаних громад. Ми вже закупили 2 шкільні автобуси, які перед
передамо на відділ освіти пожежний автомобіль, який передамо на нашу пожежну рятувальну команду, трактор-ескаватор для нашого комунального підприємства «Дельфін». А от на кошти інвесторів громаді придбали потужну сучасну сміттєзбиральну машину. Вона не просто вивозить сміття, а ще й його пресує, що дозволяє зібрати втричі більше непотребу. До того ж, тут немає неукладених з мешканцями договорів, ніхто не намагається підкинути сміття сусіду або вивезти в найближчий яр або лісосмугу. Бо послуга з вивозу сміття для селян безкоштовна. Все це оплачує бюджет сільської ради. Особливість цієї машини – це те, що вона є технічне обладнання, обладнана пресом, який це сміття пресує зразу, і є можливість зібрати якомога більше цього сміття. Розроблений графік вивозу сміття, і кожного дня їздить ця машина і збирає, надає такі послуги. Собирають дуже добре, все, що положиш, головне, щоб було в мішечках, все собирають. Ні, ми, громада наша, нічого не платимо за мусор, за збор мусора. Та найбільша увага тут приділяється саме соціальній сфері. На балансі громади 5 шкіл і 5 дитячих садочків. Деяких з них утеплили фасади і відремонтували дахи ще у минулі роки. Зараз ці роботи продовжуються. У Галицинівській загальноосвітній школі відремонтували зал хореографії, закупили нові комфортні крісла в актову залу, відремонтували санітарні кімнати. У нас сьогодні йде на стадії завершення вже дуже гарний, обладнаний для учнів початкової школи, яких я вже назвала, що їх половина майже учасників навчально-виховного процесу, туалет. Це важливо сьогодні, який сягає достатньо великої суми, понад 100 тисяч, можливо, ми і не мали такого. У нас є непоганий актовий зал, але саме завдяки тому, що ми вступили в громаду, поруч у нас є завод-гігант, тому виконуючи соціальні пріоритети програми, у нас є гарні нові, вже навіть вчора перший захід, який проводився в актовому залі, вже був на нових, сучасних, ну, як у місті Стільцях. Це теж дуже важливо для дітей, особливо, коли холодно. Також в нас є дуже багато планів, і, можливо, це мрії, але ми дуже сподіваємося, що ці мрії стануть реаліями нашого життя. І зміцнення, що стосується не зміцнення, мабуть, а докорінна зміна системи опалення, бо на сьогодні це дуже важливо, на сьогоднішній день, щоб взимку період, щоб було. Є в нас і багато інших мрій, це і осучаснення нашої спортивної бази. А в дитячому садочку села Галицинове на дворі поклали тротуарну плитку, зробили ремонти в деяких кімнатах і закупили нові меблі для малечі. За період, як об'єдналася сільська рада з іншими сільськими радами і створилася громада об'єднана, то за цей час в медичний кабінет придбано меблі, замінено старі на новенькі, придбано нові ліжка в середній групі, виконано ремонтні роботи в туалетних умивальних кімнатах першої молодшої, другої молодшої і середньої групи, і придбані шкафчики для роздягальні для дітей, замінено всі старенькі на новенькі. Увагу до себе відчули жителі не тільки центральної садиби, але й інших сіл, які приєдналися до Галицинівської сільської ради. Тут теж ремонтують водопровід, встановлюють нове освітлення на тих вулицях, де його взагалі не було, або ремонтують застарілі електромережі. Розбудовують нові дитячі майданчики. Тривають ремонти в Луперівській загальноосвітній школі та у дитячому садочку села Лимани. Тепер маленькі вихованці дитячого садочка «Струмочок» у селі Лимани сплять на зручних ліжечках, заправлених новенькою білизною. Це і багато чого іншого тут з'явилося саме після створення об'єднаної громади. Як ми об'єдналися, вже пройшло 11 місяців. І дійсно це об'єднання відчули наші жителі, тому що при бюджеті в 4 мільйони 300 ми не могли собі дозволити дуже багато чого, що хотілося б першочергово. Але на сьогодні за кошти громади, за те, що піклується наш голова, за соціальні об'єкти, за жителів наших сіл, саме Лимани, Лупарєво, своїх конкретно. Я хочу сказати, що зроблено дуже вже багато. Багато це особливо, ми зараз знаходимося в дитячому садочку, ми не могли зробити тут нормальне покриття на вулиці, гарні придбання посуду, постільної білизни.
Наталія Панаші до створення ОТГ була головою Лиманівської сільської ради. Тепер, коли у них спільна Галицинівська сільрада, пані Наталія залишилася старостою сіл Лимани та Луперево. Та каже, ні про що не жалкує, бо після об'єднання стало значно легше вирішувати усі питання. Зараз проблеми вирішувати нам значно легше, тому що ми їх вирішуємо майже на місці. Нам не потрібно звертатися в район, не потрібно звертатися в область. Ми звернулися в громаду, звернулися в центральну нашу адміністрацію, тобто в Галицинівську сільську раду, і питання зрушуються з місця. Дуже багато вирішено питання по освітленню, по заміні електромережі, яка вийшла з ладу. Багато допомоги нашим сільським клубам надано за цей період. В школах і нові туалети. І знову ж таки, нове покриття. В Луперево на сьогоднішній день проходить ремонт повністю капітальний огорожі сільського кладовища. А в нас їх 4, значить, слідуючі також будуть на черзі. Нові можливості надихнули надії і самих селян. Вони теж поступово почали долучатися до змін. Наталія Пояркова, наприклад, власними зусиллями організувала в селі Луперево ось такий екологічний дитячий майданчик. Раніше в селі майданчиків не було, крім дитячого садка. Потім декілька років з'явився майданчик в центрі села, де завдяки Гназемовському заводу спецфінансування і Лимановської сільської ради, вони нам закупили качельки і з'явилося якби дитячий майданчик. Але недобросовісні люди, можна сказати так, зруйнували, там вже качелі поламані і дуже страшно дітей водити, тому що майданчик став небезпечним місцем для маленьких дітей. І тоді Наталія, яка сама має маленьку дитину і чекає на другу, вирішила зробити дитячий майданчик для рідного села. Я вирішила, щоб в нас з'явився екологічно чистий майданчик, так як дуже у нас багато маленьких діток, і батьки хочуть, щоб вони розвивалися і гралися на чистому ухоженому майданчику без скла, без цигарок. Для цього жінка взяла участь у конкурсі проєктів, оголошений обласною радою. Гроші на його реалізацію частково надав Державний фонд регіонального розвитку і сільська рада громади. Залучені також були й гроші самих селян, тож тепер вони точно будуть більш бережливо ставитись до цих гойдалок і дробинок. Там, виходить, відсоток спецфінансування від тої суми, яку ми запрашуємо в донора. І так, якби, ще додаткові кошти від батьків збираємо, хтось щось приносить своє, хтось лавочку допоможе зробити, хтось краску купить, хтось кісточки. Тось проєкт направлений, що ми повинні це якби разом реалізувати, цей проєкт. Не тільки донор дає гроші, але й ми повинні залучити інших ще інвесторів. Зараз у планах Галицинівської об'єднаної територіальної громади створити свій власний відділ охорони здоров'я, аби і у цьому питанні стати незалежними від районної влади і мати можливість налагодити в своїх селах таку медичну допомогу, яка буде зручною для сільських жителів. Ми хочемо до себе перебрати всі повноваження медицини, щоб у нас була своя відділ медицини. Яка, мені кажеться, на мою думку, це буде кращим варіантом, тому що більш послуг надаватися буде більш по названій адресній допомоги. Та навіть зараз, попри те, що місцева медична амбулаторія ще підпорядкована районному центру первинної медико-санітарної допомоги, громада неабияк її підтримує. По-перше, в той час, як в деяких селах Вітовського району сільські амбулаторії через реформування системи охорони здоров'я залишилися без лаборантів, тут за підтримки сільської ради вдалося зберегти цих спеціалістів. І хоча поки що вони підпорядковані тому ж районному центру первинної медико-санітарної допомоги, сільська рада взяла на себе їхнє утримання. В дальнішому будемо, мабуть, переходити на сільську раду сюди. На громаду. Я по образованию фельдшер-лаборант, пока на должности медсестры вот это время. А потом уже как-то они решат эти вопросы, потому что вроде лаборанты нужны еще. А нещодавно за рахунок сільської ради тут почали ремонтувати перший поверх амбулаторії. Десь на протязі 1,5-2 місяців у нас в амбулаторії проводяться великі ремонтні роботи, поки ми взяли перший поверх, ремонтуємо. Доводимо приміщення амбулаторії до стандартів, які потрібно для того, щоб оказувати, надавати медичну допомогу у повному обсязі і згідно з наказом. У нас відремонтований кабінет, де прийоми веде акушерка наша, оглядовий кабінет,
кабінет маніпуляційний відремонтований, ведуться роботи по ремонту реєстратури, роздягальні для сольової кімнати там. Ну, вже, скажімо, на стадії завершення. У нас зроблений буквально місяць тому такий навіс для того, щоб коли приходять мамочки, коляски, щоб це було або дощова погода, сніг, ну, щоб це і не було слизько на порозі, де приходять. У нас, якщо ви бачили, там зроблений весною цього року пантус, щоб інваліди-колясочники могли спокійно заїхати. І щоб там слизько не було, зроблений і цей навіс. Селяни також з рушеннями дуже задоволені. Амбулаторія хороша, зараз там ремонт роблять. Я сама от недавно лічилась, там капельницю зробила, уколи. Дівчата все хороше, врач у нас хороший, сімейний доктор, условия хороші. Ремонт робиться, все вроді хорошо, ну, надіємося, що перший етаж нам зроблять вже до Нового року. У нас і свій стоматологічний кабінет є, у нас і можна аналізи, ну, зручно. Зручно, добре, жителі раді. Амбулаторія, можу сказати, дуже-дуже добре у нас, фахівці на своїх місцях. Зараз ремонти? Ну, зараз ремонти, маленькі незручності, але це все тимчасово. Я маю великий стаж роботи, більше 30 років я працюю. Тут у громаді мене запросили, я працюю 5 років і маю досвід із чим порівняти. Я можу вам сказати, я спілкуюся з своїми колегами у місті, набагато гірше і доступність медичної допомоги, і умови, в яких працюють лікарі, ніж у нашій громаді. Тим часом в громаді вже почали думати про те, як не тільки отримувати гроші в бюджет з податків, зборів та державних субвенцій, але й почати заробляти і розумно економити. Адже за ідеологією цієї реформи кожна об'єднана територіальна громада має стати спроможною. Один з шляхів для цього – енергоефективність. Тож тут вже провели повний енергоаудит усіх закладів освіти, культури та медицини. Зараз у нас проводяться заходи стосовно енергоефективності та енергозбереження. Це утеплення закладів освіти, це школи, садики, утеплення фасадів, заміна вікон, ну і так далі, для створення комфортних умов, щоб навчалася наша молодь наша. Та, мабуть, найцікавішість проєктів – це будівництво вітряного парку. Воно тільки почалося, але очільники громади вже мріють, що він стане не тільки виробником електроенергії, але й цікавим туристичним об'єктом. Зараз у нас планується, ну не планується, а вже втілюється будівництво вітряного парку, який буде виробляти електроенергію для нашого регіону. І будуть платити відповідно податки для нашої громади. Ми плануємо також встановлювати сонячні панелі, ну і так розвиватися в напрямку енергоефективності та енергозбереження і залучення інвестицій в нашу громаду. Голова Галицинівської громади Іван Назар каже, попри те, що громада існує лише рік, а активно працювати вони почали лише навесні, після того, як отримали реальний бюджет та владнали всі бюрократичні умови, зробити вдалося чимало. 98% ми зробили вуличне освітлення по всіх населених пунктах. В деяких селах ми вже зробили під 80% заміну водопроводної мережі, тому що наші водопроводні мережі потребували покращення, і з 50-х років нічого ніде не мінялося. Село Прибузьке, Лімани, Галіциново, Українківка розпочали роботи, і ті роботи, які зараз дають користь по відновленню постачання води нашим, якісної води нашим населенням. За рік існування нашої громади, я вам вже конкретно скажу, і дійсно трошки більше змінилося від того, що було. І люди в Галициновому, і навколишніх селах дійсно повірили в цю реформу. І тепер готові рухатись далі і робити свою громаду більш успішною. Якщо ми тільки разом це все будемо вирішувати, то я вірю, що буквально якийсь рік і наша громада буде одна з найкращих на Україні, тому що ми хочемо, щоб ми такими саме і були.
Ця історія показує, як має працювати реформа децентралізації на селі. Адже вона дає громадам головне – свободу. Свободу у прийнятті рішень, у можливості розпоряджатися власним бюджетом і заробляти кошти, долучати до розвитку громади інвесторів і самим робити щось, аби світ навколо ставав кращим. Галицинівська сільська рада і до об'єднання не була бідною і занедбаною. Але ця реформа, яка дала громадам більше влади і повноважень, підкріплені ще й фінансово, стала справжнім поштовхом для тих громад, де не бояться цієї відповідальності і використовують її на благо своїх мешканців.